Магнітні бури часто стають причиною поганого самопочуття. Особливо відчувають їх вплив метеозалежні. У період потужних магнітних бур лікарі частіше реєструють хвилю інфарктів. Тому людям в зоні ризику радять бути максимально обережними. Найчастіше ця метеочутливість пов'язана зі зміною, коли змінюється погода з хорошої на погану. І зазвичай ці люди вони мають проблеми з тиском, серцево-судинною системою. Дуже часто це є так звані гіпертоніки або люди, які мають проблеми взагалі з органами кровообігу. Головні болі – мігрень, безсоння, скачки артеріального тиску, емоційна нестабільність, втома, занепад сил, зниження концентрації, тахікардія є одними з основних симптомів, каже лікар. Основним симптомом це є головокружіння, може бути якийсь незначний біль у кістках, а також можуть бути перепади тиску. Деякі люди скаржаться, що в них є порушений сон і вони, наприклад, не відчувають відпочинку, навіть коли ніби достатню кількість годин провели у фазі сну. Можуть люди відмічати таку зайву роздратованість, якусь незначну болючість, дискомфорт, особливо в кульшових суглобах, у плечових, в ділянці спини та попереку. Щоб наслідки магнітних бур пройшли практично непомітно для організму, лікар радить дотримуватися кількох простих умов. Як з цим боротися? На жаль, більшість людей, які мають, наприклад, посттравматичні метеочутливість, вона пов'язана з тим, що їм робили якісь імпланти або якусь металевий, наприклад, металоостеосинтез, зазвичай він турбує. Тобто ті люди будуть скаржитися на біль у тій кінцівці, яка, наприклад, була ламана, або так зване відчувати цю зміну погоди. Між людьми це називається, ніби я відчуваю погоду, що вона буде змінюватися. Це, зазвичай, буває перед грозою або перед дощами. Коли ми говоримо про людей з серцево-судинними захворюваннями, то це люди, які відчувають, що в них піднімається тиск. Не варто забувати про повноцінний сон, по можливості більше перебувати у спокійній обстановці і частіше гуляти на свіжому повітрі. Інколи це пов'язано також з так званими магнітними бурями, коли є зміна сонячної активності і зміна сонячної радіації. Коли це відбувається, тоді люди, наприклад, скажуться, що в них підвищується артеріальний тиск, що вони, наприклад, мусять взяти додаткову таблетку в обід або там після обіду від гіпертонії. От ці всі речі, вони виражаються таким загальним словом, як метеочутливість. Люди, які таку чутливість мають, вони мусять цим змиритися і навчитися з цим боротися. Зокрема, ті люди, у яких тиск навпаки падає або є відчуття сонливості більшої, вони повинні додаткову каву випити або випити, наприклад, якийсь тонізуючий напій. Це може бути напій з трав, може бути якийсь чай зелений, наприклад, і він досить добре повертає людину до гарного самопочуття. Також варто по можливості відмовитися в ці дні від фізичної та інтелектуальної праці, важливих зустрічей та рішень. У деяких випадках виникає необхідність використання знеболюючих препаратів, особливо коли ця біль заважає працювати людині або заважає відпочивати. По статистиці метеочутливих людей є десь 20% від популяції. Ну, якщо, наприклад, ми беремо Мукачево чи Ужгород, то, грубо кажучи, там із 100 тисяч десь орієнтовно 20-25 вони будуть скаржитися на те, що вони відчувають погоду і є метеозалежними. Мукачівці на зміну погодних умов реагують по-різному, проте за календарем стараються слідкувати. Не виключають також психосоматичний фактор. Трошечки погіршений, якась така тривога на душі, тиск піднімається. Я гіпертоніка, я завжди приймаю ліки від тиску. Але коли магнітні бурі, звичайно, я це відчуваю, я намагаюся не нагружувати організм, якось більше відпочивати. Так, щоб так особливо, якось я лікувалася. Просто я знаю свій стан, і я знаю, що сьогодні навіть магнітні бурі. Слідкують за календарем, і, напевно, ще й календар впливає, бо вони вже прочитають, знають вже діагноз, що то магнітні бурі. Але принаймні мають хоча б чим оправдати свої головні болі і зразу приймають таблетки. Тому що є, звичайно, організми, які дуже реагують на магнітні бурі. Але в зв'язку з тим, що багато зразу мають календар, мають зразу оправдання, що це магнітні бурі, і зразу собі все психологічно придумовують.
Якщо ж ви відчуваєте зміну погодних умов особливо гостро, не забудьте приготувати заздалегідь знеболюючі засоби. Медикаменти повинні бути узгоджені з лікарем. Метеочутливість важкого ступеня – це коли людина повністю втрачає працездатність при зміні погодних умов. Тобто, зазвичай це є ті люди, які, наприклад, мають дуже там важкі травми, посттравматичні синдроми, або люди, які мають мігренозні болі. Тобто, вони можуть скаржитися на те, що вони не здатні виконувати свою звичну роботу в зв'язку з спазмами судин і з тим, що у них є нестерпний головний біль. В такій ситуації, звісно, без медичної допомоги не обходиться. Магнітні бурі – це реакція магнітного поля Землі на сонячні спалахи. Поки вчені сперечаються, чи дійсно вони впливають на людей, найкраще спостерігати за своїм організмом, адже ймовірно, що самопочуття в цей період може погіршуватися.